Вже тиждень Вінницю штормить від новини, що погруддя великому поету Тарасу Шевченку потайки зняли. Сталося це вночі з 23 на 24 січня. Вінничани почали бити на сполох, зверталися до поліції. Та згодом пам'ятник знайшовся в музеї 22-ї школи. Місцеві ЗМІ повідомили, що погруддя до школи передав депутат міської ради від партії «Свобода» Володимир Базилюк. Його би ліквідували, якби він не залишився тут. А як буду реагувати? А хай хтось мені в очі скаже, що він проти Героїв Небесної Сотні. Особисто для мене і для моїх побратимів пам'ятник Шевченку – це є встановлений на театралі на той час. Це був символ нашої революції, це був пророк, біля якого збиралися тодішні майданівці, від якого від'їжджали на Майдан до Києва. Після Києва приїжджали до цього погруддя і у його підніжжі розповідали про ті події, які страшні, які відбувалися на Майдані. Раніше він заявляв, що дав на виготовлення пам'ятника кошти під час Революції Гідності. Тому хотів би його передати школі, аби погруддя Кобзаря не пошкодили через будівництво меморіалу Небесної Сотні. Деякі ЗМІ навіть почали його називати власником пам'ятника. Хоча сам Базилюк заперечує свою причетність до того, що саме він демонтував пам'ятник. Каже, що про передачу погруддя знав від директора школи. Це була моя особиста перемога, тому що я понад 5 років боровся за встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. І це для мене більше, ніж просто погруддя, навіть попри те, що воно зроблене з гіпса і на швидкоруч, але це була перемога. Це символ перемоги, символ Майдану. Звістка облетіла ЗМІ та соцмережі. Ситуація із знесенням погруддя Кобзарю заради встановлення композиції «Дерево свободи» на честь Героїв Небесної Сотні викликала неабиякий резонанс серед громадськості. Ми вирішили перевірити, хто і коли встановив погруддя Тарасу Шевченку на Вінницькому майдані. Наші журналісти віднайшли унікальне відео, документальні кадри того історичного дня, які відкриють нам таємниці Вінницького Шевченка. Погруддя Шевченку встановили під час недільного віче 15 лютого 2014 року на площі Театральній. Всього за кілька днів до розстрілів на Майдані у Києві в присутності кількох тисяч вінничан. Від партії «Батьківщина» Володимира Яворівського. Народного депутата України від партії «Свобода» Андрія Мовтника. Депутата України від партії «Батьківщина» Олександра Бриниця. Депутатів обласної ради, які увійшли в міжфракційне об'єднання «Народна рада». Будь ласка, піднімайтесь, а я буду вас оголошувати. Тетяна Ричкова. Наталя Солейко. Пані Людмила Щербаківська тоді не назвала одну людину, яка вийшла на сцену. Це був депутат обласної ради від партії «Батьківщина» Олексій Порошенко, син теперішнього президента, нині народний депутат від блоку Петра Порошенко. Ігор Вернигу, Валерій Черната, Костянтин Якименко, Степан Шимко, Володимир Білайван, Віктор Казак. Володимир Овсяніков. Сергій Светко. Володимир Кутинський. Також члени Народної ради. Піднімайтеся. Володимир Воловодюк. Юрій Павленко, Володимир Базилюк, голова обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олексій Фурман, голова обласної
Народний рух України Сергій Свідко. Член Народної ради Валерій Парій. Народний рух України. Представник молодіжної організації Олена Василькова. Будь ласка, хто ще є присутні депутати обласної ради і члени Народної ради, підніміться на сцену. Депутат від «Батьківщини» Володимир Яворівський озвучив, хто ж насправді стоїть за встановленням погруддя Шевченка на тодішній площі Театральній. І ще одне, про що хочу сказати, чого ми ще приїхали і що ми вже сьогодні здійснили втрьох, це ми привезли цього видатного чоловіка через міліцейські заслони, привезли до тут його місце. Сьогодні у вулицю прийшов Шевченко. Шевченко прийшов на те місце, на якому ви хотіли, щоб він був. А не десь там його, значить, де хочуть чиновники і тому подібне. І хай хтось спробує, якась тітушка, хай спробує його зачепити, руки всохнуть. Тоді Людмила Щербаківська проголосила, Шевченку на Театральній бути. Шевченку бути на Театральній, так? Так! А вони не вірили. Так що, що кажемо, те й робимо. Потім народний депутат від «Свободи» Андрій Мохник висловив свою радість щодо встановлення пам'ятника Шевченку у Вінниці. Слава Україні! Героям слава! Шановна громадо, 4 тижні тому, коли я був тут на вашому вічі, я завершив словами, що я гордий з того, що стою на тому місці, де колись буде пам'ятник Тарасові Шевченку. Колись. Виявилося, цей термін дуже невеликий. 4 тижні і пам'ятник тут Тарасові Шевченку поставили. Цікаву деталь. В таємниці встановлення погруддя Кобзарю повідомив Олександр Бригинець. Тоді ще народний депутат від «Батьківщини», а тепер народний депутат від «Народного фронту». Ну, так же випадково сталося, ну, не знаю, певно, не заслужено, але все ж сталося, що я був головою журі, яке відбирало і готувало цей пам'ятник. Я дуже погано працював, ви розумієте, доводилося їздити по всій країні і вирішувати різні проблеми, тому, звичайно, більшість роботи зробило те журі, яке працювало в Вінниці, зробили люди, зробили вінничани, зробили всі ви. І я бачив ескіз цього пам'ятника і підтвердив його, і сказав, що він дуже гарний, але коли приїхав сюди, побачив його, я залишився ще більш задоволений, ніж собі думав. Я сподіваюся, вам подобається пам'ятник. Молодці! Знаєте, молодці! Це ви молодці! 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 Потім виступив голова обласного осередку «Свободи» Олексій Фурман. Проте в своїй промові ні разу не обмовився про відношення партії «Свобода» щодо встановлення пам'ятника Шевченку. Саме головне завдання, чого ми досягли, наше досягнення – це в тому, що за цих 3 морозних, але гарячих місяця сформувався новий тип української нації. Нації, яка сьогодні не згодна миритися з цим режимом. Валерій Палій, рухівець, активний майданівець, завжди відрізнявся своєю прямолінійністю. Його виступ і цього разу не був виключенням. Мені доручили відповісти на таку записку. Читаю. Чому немає представників «Удару»? Шановні друзі, а чому у нас немає тут? Разом з нами Володимира Гройсмана, який затіяв брудну антишевченківську кампанію. А це ж одні і ті ж люди, які проголошують, що вони начебто проти. Ганьба! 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 Тоді Людмила Щербаківська намагалася загладити гострі кути і не розсварювати євромайданівські партії в такий важливий момент. Естафету примирення підхопив депутат обласної ради від партії «Батьківщина» Олексій Порошенко, але більшу частину свого виступу присвятив перемогам Майдану та майбутнім планам. В першу чергу хочу вас привітати також із Стріденням Господнім. Це дійсно дуже світле, хороше свято, коли за народним повір'ям
зима зустрічається з весною, і весна, врешті, як і світло, і все хороше, і тепло, і добре перемагає. Тому я впевнений, що такий світлий день, який сьогодні є, він дає нам надію, дає нам впевненість у власних силах і у власній перемозі. Я вам маю сказати, що вже трохи перемог ми начебто отримали. Вже пішов у відставку уряд Азарова. Перемога? Маленька, але перемога. Вже відмінили так звані диктаторські закони. Теж перемога. Але, звичайно, цього нікому нам, принаймні, недостатньо. Тому що, в першу чергу, чому ми всі тут стоїмо? З чого все, власне, такий великий спротив розпочався? З того, що варвари в погонах побили людей. І потім продовжували знущатися, роздягали на морозі, вбивали людей. І вони всі до одного мають понести відповідальність, в тому числі і кримінальну. Поряд з депутатами зі сцени Майдану проголосила свою радість представниця молодіжної організації від «Батьківщини» Олена Василькова. Око порадувало, коли побачила цей псепогруддя Тараса Шевченко. Я надіюсь, що в скорому часі ми побачимо тут справжній, гарний, повноцінний пам'ятник Тарасу Шевченку. Правда ж? Так! От ми з нашою молоддю, нашою організацією, я закликаю всю молодь, яка є в Вінниці, приєднуйтесь до нас, приходьте кожного дня на Майдан, приходьте до нас в організацію. Завтра ми будемо проводити читання, шевченківські читання тут, біля погруддя вже, яке отут стоїть Шевченко. Це така радість для нас. Тоді депутат обласної ради, а тепер народний депутат від БПП Іван Спориш теж був серед опозиціонерів. Тоді він закликав змінити владу на ту, яка буде служити людям незалежно від партійної приналежності. На жаль, тільки декілька депутатів народних від Вінниччини служать народу, а остальні приймають різні закони, десь вибігають десь через вікна, через балкони, ззаді для того, щоб ми не мали вільно дихати, щоб ми не могли піти направо, наліво і таке інше. Чому таке все приймається? Чому ці закони проти народу України? І ми кожен раз задаємо це питання. Тому ми повинні гуртуватися, ми повинні разом стояти, і ми повинні стояти дійсно, як було сказано, до кінця. Залишається відкритим питання. Де був в цей час Володимир Базилюк, якому приписують права на погруддя Шевченка? Він стоїть під час вічі зліва на сцені і в той день ніяких заяв про свою причетність до встановлення не робив. Тоді Бригинець наголошував, що встановлення пам'ятника – це заслуга громади, а Яворівський повідомив, що на Майдан погруддя привезли три народних депутати і запевнив, що місце Кобзарю саме на площі Театральній. Все це бачили, чули та погодили кілька тисяч вінничан. То хто каже правду про факт встановлення погруддя Тарасу Шевченку на Вінницькому Майдані? Депутати Верховної Ради чи місцеві вінницькі ЗМІ? Ми сподіваємося, що це документальне відео того історичного дня допоможе вінничанам вирішити конфлікт і встановити істину, правду про таємницю встановлення погруддя Тарасу Шевченку на Вінницькому Майдані.